Всім привіт! У нас почались такі прикольні будні зараз, де я стресую. Так, я намагаюся зібратися. Давайте я або прибираю. Якраз покажу вам якийсь жесть, до речі, а то, що я обпеклася, просто піпець як болить, просто ужасно болить. А ще їла сьогодні сирники з кленовим сиропом. Обожнюю кленовий сироп, напишіть, хто ще любить так кленовий сироп. Просто він такий, Так, в мене просто дуже хороший настрій, я не можу зібратися. У нас бардак, бардачело ужасніший. Я вже казала, скільки б я не прибирала кожен день. Воно як комом, одне за одним. Десь щось лишилося, десь щось поклалося і все. І просто комом починається набиратися. Для того, щоб той ком не перетворився в якісь ужасні завали після, знаєте, в горах, сходить гора, і після лавини. От, щоб це не перетворилося внаслідки лавини, це треба прибирати. Оце метафори. Ой, ну, у мене такий хороший настрій. Ох. Так, на вулиці жарко, плюс 29. Який сьогодні день тижня? 5 липня сьогодні, 5. Знаєте, по чому я згадала? Мене вчора у сестри був день народження, 4. І я така, так, вчора вітала, знаєте, 4. Знаєте, сьогодні 5. Отак я орієнтуюся в просторі. Цей місяць такий дуже багатообіцяючий, тому що, ну, по-перше, дуже багато днів народжень. По-друге, я скоро знову йду до косметолога. По-третє, я нарешті записалась на манікюр. По-четверте, я вже казала, що багато днів народження. Може, ми підемо на день народження? 2, 3, 4. Ну, коротше, капець. А плюс в Андрія відпустка, яку, як ви пам'ятаєте, я зіпсувала, бо я відмінила готель, який ми орендували. Коротше, я зараз Андрія вмовляю хоча б щось орендувати, хоч на 2 дні, щоб ми якось провели цю відпустку, а не сиділи вдома. Андрій поки весь в роботі, йому не до того, ну побачимо. Бо ж тільки все сталося, що я не знаю, з чого почати. Дайте з прибирання почну. У нас бардачелло. Максимчик там. Ой, а де Максимчик? Максимчик все порозносив. Ага, от Максимчик. Максимчик з соскою. Чому? Тому що, по-перше, скоро спати. По-друге, ми отак тепер ліжечко лишаємо. І він туди сам вилазить, залазить, коли хоче, лягає. От бачите, от соску виплюну вже. І соска весь час в ліжечку. Да. І тому він її коли хоче бере. Але він її в більшості, от зараз він просто заліз в ліжечку, виліз, ходив сосочку, щось побачив, викинув. Там теж бардачело. Я показую це для того, щоб ви розуміли, що я звичайна дівчина, в якої буває бардак, в якої не все так ідеально. І я цього не соромлюся. І цього теж не соромлюся. Ну, якби, я не хочу бути ота, яка, знаєте, ідеальна. Ні-ні-ні, ви що? Я зійду з розуму бути ідеальною. Так, в общем, об'єм роботи зрозумілий, да? Так, об'єм роботи зрозумілий, треба це поприбирати, змонтувати відео, виставити відео. І тоді вам дещо розказати. Я думаю, розказувати ні. Ну, я розкажу, але поки виставлю цей влог, якраз буде понятно, виставляти чи не виставляти. Моє же понятко. Ми з ним вже просто набавились, тому він зі мною не хоче бавитись, бавиться сам. Ваші дітки теж так самі бавляться. Ох, капець, так. Ну, поїхали. Знаєте що? Я вирішила, буде це все зонами. Я буду зонами закривати, відкривати. Нарешті трохи розібралася з цим всім.
Так, все, це зараз сірим застелю. Так, це забрати. Все, треба якийсь світильник, щоб зірку зняти. Поки якось так ще. Попилососити треба і помити підлогу. А тут у нас робочі місця, ми тут монтуємо, працюємо. Все на кучу. Отак, все, йду прибирати інакшу кімнату, бо поки я тут прибирала і оце забрала. Тут-то бардак таки лишився. Я думаю, я почну з цієї кімнати. От якось так. Що змогли, то швиденько поприбирали. Тут у нас іграшки, які треба відремонтувати. Ксим вже в ліжечко заліз, йому вентилятор поставила. Тут ужасно жарко. Лоточок забули. Ну, якось так. Мені ще треба до швачки сходити. Максим подер оце, це не наше. Плюс там не було деяких отаких шнурочків. Треба занести, щоб підшили. Він просто встав ножками на це, вона порвалася з одного боку. Типу, як отут. От. Треба, щоб підшили, а то не гарно буде віддавати так. От. Все. Кладу його спати і буду прибирати далі. Оцю кімнату. Ну, якось так. Я міняю постіль. Так, це майже все поприбирала. У мене там речі треба віддати. Підшивати, береться прання, плюс я пробувала, що там ще вологе. Тут Максим вже ходить, бродить, носить все на балконі. Більш-менш чисто. От все треба сховати в ліжко. Але щоб підняти ліжко, треба, щоб Максим тут перестав товктися. Ух, я молодець. В кінці кінців це все зайняло майже 2 години. Ще кухня, ванна, туалет, все прання. Тоді треба попилисосити і всюди помити підлогу, і повитирати пилюку, і помити дзеркала. Ну і в ванно-туалетом дезінфекція сантехніки. Ну, скажу вам чесно, я це все за сьогодні не зроблю. Максимум мене ще хватить помити ванну-туалет і кухню. А підлоги ми будемо мити завтра. І пилисосити, бо в мене сьогодні вже нема сил. Все, останні сили забере ліжко застелити і все. Максим до мене з ковдрочкою прийшов. Ж така жара. Егей! Егей! Що скажеш? Егей! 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 Скоро будемо Максима ставити спати, бо це вже близько 3-ї вже, що ли? Так, ти чого ще не спиш? Все через те, що ми зранку пішли в садочок. Так, в кухні теж більш-менш чисто. Оце ще треба розібрати. Ну, і ото. Ну, мені зараз вже не до того. Я йду відпочивати. У мене зараз є 15 хвилин посидіти, полежати, поки Максим засне. Він засне, от якраз пралка попиралась. Я розберу пралку, поперу ще одні речі, знову розберу, поперу постіль, знову розберу, поперу рушники, знову розберу. Якраз за цей час Максим поспить. Ні, не встигне. Довше буде пратися, бо все переться десь по годині 40. Рушники найдовше. Я, коли Максим засне, вже так міцно схожу, викину сміття. Краще зберу посудомийку, і коли посудомийка допереться, це буде десь за 40 хвилин, я почну готувати обід. А зараз, от Максим засне,
і між обідом, і тим, як я відпочину трошки, сяду монтувати відео. Це буде ще хвилин 20-25. От так. Да, важкий загружений день. Ну, не важкий, не загружений, просто так вийшло, що треба в один день і поприбирати, і попрати, і сміття винести, і ще продукти піти купити, і ще їсти приготувати. І це все просто на один день. А ще нова пошта. Прийшла Максимчика, прийшло то простирадло з машинками. Треба піти забрати. Да. Ось так. Цікаво, коли Андрій прийде. Все, добре, поїхали, дивіться далі. Ходила на базар. Джекі, ну куди ти встаєш? Купила Максимчику малинку. Йому, звісно, не рекомендував дерматолог нічого червоне, але це ж малинка, ну як можна малинку не їсти? Він зараз все пропустить. Джек, у нас Джек теж ягоди їсть. Ти. Жопа мала. Та, їсть Джек ягоди, скажи. Андрій прийшов додому раніше сьогодні і дивився на цю всю обстановочку, каже, боже, як гарно. І було ще жарко. Я кажу, ну що, їдемо на озеро сьогодні, коли Максим встане? Ага, і зараз я вам покажу погоду. Ви це бачите? Гроза, дощ. От приблизно як ми вирішили, що їдемо на озеро, за 15 хвилин почався сильний дощ, сильна гроза. Вон так падає. Звичайно, може нікуди не підемо. Да. Погодка бомба. Дома принаймні не буде так жарко. У нас хоч і є кондюк, але в великій кімнаті все одно жарко. І коли ближче до 30 в Максима кімнаті дуже жарко, кондюк прям не одуває так сильно Максиму кімнату, як треба. Ну, тому що він знаходиться в кухні. Ну, а я змонтувала відео вже, рендериться з парку Уруру. Купила землю, пересажу пальмочку. І вечерю приготувала, і обід приготувала. Я прям, от це блискавка, я прям молодець, все. Тому на цьому прощаюся. Ні, не прощаюся. Я ж хотіла ще за садочок розказати. Ну добре, тоді Максим ляже спати. Я вам розкажу садочок, а тоді попрощаюся. Максима нове простирадло я забрала на пошті, але завгостка в тому, таке от гарне, що я просила резинку по всій довжині, а вони зробили тільки на кутах. Тому я вам не буду рекомендувати місце, де я замовляла, це інстаграм-сторінка. Я вам лишу посилання, де я скупляла ті простирадла, які я вам до того показувала. От там резинка по всій довжині. Зараз буду прати і садити квіточку. Thank you.
посадила пальмочку. Попросила Андрія мені ще одну таку купити, бо мені вона дуже подобається. І під шумок пересадила цю. Якщо ви пам'ятаєте, в цьому вазонку стояв інший вазонок, який я не пересадила, тому що виявилося, що він був замаленький для нього. А цей так розрісся, плюс я зрозуміла, що він почав псуватися через те, що йому було заспекотно там, де я його поставила. А ось тут він себе комфортно почуває, він тут відновлюється, відновлюються листочки, він же тут так не хилиться. Я його от пересадила, і в мене тепер така композиція. Тут має бути на підлозі оцей великий, да. Став його туди, перед дзеркалом. І треба ще одну пальмочку. Тому що його треба пересадити, тому що йому вже той горщик замаленький. Відчуваєш, як він його розпирає? Плюс Максим його вище здавить. Цей вазонок треба пересаджувати, коли він ламає вазонок, в якому стоїть. Так він отут вже чим ламає його. Дивись, як на камері гарно виглядає. Не вистачає ще отут внизу чогось. Максиму нові машинки. Ну, я їх покажу в наступному влозі. Так, а ми Максимчику на балконі ріжемо коврик. Буде, поки так, поки ми тут не придумали підлогу. Андрій, коли зробить, втілить мою ідею в життя, я вам покажу результат. От так ми зробили. Бачите? От туди, під сам край. Отак, отак, отак. В общем, така була технологія. Зараз залізу, щоб показати. Ми постелили бочком коврик. Отут. Отак, приперли його туди до стінки. Щоб можна було користуватися тим краєм, який отут. А все, що було там за цим полотном, ми забрали. Полотно дві боки знімати не хоче. Приперли. Скай. Далі приперли повністю коврик до цієї стінки, відрізали отак, вжук, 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 для того, щоб це був цільний кусок. І тоді то, що лишилося, ось сюди поставили. Є зазори, тому що коврик, він іде метр, метр, два метри, а тут у нас іде трошечки більше, ніж два метри. Але це не проблема, поки ми не придумали, яка тут буде підлога, бо коврик, який тут був, мене замахав, і може ви замітили в влогах, що ми його як місяців... Коротше, давно я його зняла, я просто психанула і зняла його. То це прикольний варіант, бо легко помити, пропилососити і гарно виглядає. Пестра очень, ну що поробиш. У нас далі дощ. І сюди ми хочемо, коли поштукатуримо цю стінку чи якось її приведемо в порядок, поставити тут будиночок з його іграшками. Оцей. Не видно корочок, це прекрасно. Значить, треба ще вимити пісок і все. У нас, до речі, дитина через це все миття голови боїться тепер в ванну залазити. Мій зовнішній вигляд міг би бути кращим, але в мене зараз не для цього настрій. Я хотіла вам розказати про садочок. Ми з Андрієм планували Максимчика віддавати в садочок, оця вся адаптація в 2 роки. Тобто от вересня, в кінці вересня. Йому 2 рочки, і ми думали, десь жовтня якраз вже садочок, який би я знайшла, туди віддавати. Я почала дивитись, які садочки десь, коли йому було 3 роки. Я подивилася те, що біля нас є. І от нещодавно я знову декілька садочків написала, щоб піти подивитися. І основними критеріями, чому ми не могли би віддавати Максимчика в садочок державний, це харчування і спосіб виховання. Я шукала садочок, де би було індивідуальне харчування, індивідуальне меню. Без риби, без м'яса і безлактозне. І безглютенове. Тому що буває, що його може обсипати. І я шукала такий садочок, де дитина не буде мати ніяких гуртків. Оце англійське малювання, танці, шманці, оце все. Тому що в 1 рік і 10, ну рано це ще, дитина поки хоче бавитися машинкою, щоб з нею читали книжечку і розказували їй про все, на що вона тикає пальцем.
бігали, може, за нею, може, брали на ручки і танцювали, от щось таке. Тобто нічого такого, де треба заставляти, щось повторювати, казати, да, треба привчати в такому віці мити ручки, коли ти приходиш з вулиці, там, знімати шкарпеточки, вдягати топіки, знімати топіки. До речі, у нас недавно Максим вперше зняв сам підгузник повністю. Тобто тепер до того, щоб привчити його на горщик, лишився один крок. Це розуміння його, що треба робити на горщику. І все. Справа зроблена. Все, що треба для горщика, він вже все вміє, крім от осознання того, що для чого взагалі цей горщик потрібен. Отже, в общем, я вибирала садочки. Я вибрала біля нас три садочки. Один знаходиться в 5 хвилинах їзди на машині, інший в 15, інший в 30. Звичайно, я вибрала поки в 5 хвилинах їзди від нас, тому що це єдиний з цих трьох садочків, де беруть діток від року і 8. Є ще один четвертий садочок, де беруть з року і 5, але він прям вообще до нього щось майже годину їхати. Ну, плюс-мінус. І я вирішила, що це дуже довго. І от зараз Максимчик вже двічі ходив в новий садок. Перший раз я весь час була з ним, ми з ним прийшли, якраз дітки гуляли. Мені сказали, що адаптація легше проходить, коли приводити дитину і всі інші гуляють. Там іде, якщо я не помиляюсь, три групи. Перша група рік 8-3, друга група 3-4-5. Це 3-5 років, і третя група 5-6, ні, 4-6, 3-4-5, а от не пам'ятаю, коротше, три групи є, до 6 років. І ми прийшли, він такий трохи в шоці був, тому що там є півгодини, коли всі групи, всі діти гуляють разом, ні, крім старшої, дві групи, маленька і трошки старша, гуляють разом, ну там діти до 4 років. Всі гуляють разом. І так багато дітей, його це трохи налякало, тому що він не любить, коли багато дітей на майданчику. Але він адаптувався, я просто сиділа на лавочці, він так ходив, дивився, що я за ним ніде не ходжу, як раніше, не підстраховую, всюди сам залазив. На сходах залізе сам і дивиться на мене, підійду я до нього, щоб його спускати, чи не підійду, а я не підходжу, підходить вихователька. Він так з опаскою, але всюди шукав мене очима. І потім ми ще спробували піти всередину, щоб він потанцював, але була дуже голосна музика, він налякався і все, зразу на руки захотів. Ми перший раз там пробули 40 хвилин, при тому, що він мене весь час бачив. Наступного разу ми пішли, це другий раз було сьогодні. Ми прийшли теж, коли дітки виходили якраз на вулицю, ми зайшли, зі всіма привіталися, зі всіма вийшли на вулицю. І я Максимчику сказала, що мама йде дивитися садочок, бо я пішла оглядати, мені показували всі кімнати, а Максимчик лишився гуляти на вулиці. І я вже потім, коли оглянула весь садочок, я не виходила на вулицю, там були скляні двері, де якби з вулиці нікого всередині не видно, тільки якщо дуже-дуже придивитися, а зсередини все, що твориться на вулиці, видно. І от я так сиділа, дивилася. То були моменти, коли він там хотів побавитися ку-ку з одним старшим хлопчиком, а то його ногою відштовхував. Ну, знаєте, такий момент особистого простору. Потім був момент, коли в нього забирали машинку, і він аля як образився, пішов до дверей. Встав так, забився, стояв хвилинки дві, потім вихователька підійшла, щось там його розговорила, щось йому почала розказувати, і він вже пішов, взяв машинку, і їздив, там лазив всюди, з дітками бавився, кермо рулив. І потім був момент, коли він просто підійшов до дверей, робив бах-бах-бах, стукав, але він так бавиться вдома, але його забрали, щоб він не стукав. Плюси-мінуси нашої адаптації я розкажу в окремому відео, щоб це відео не розтягнулося, бо воно і так вже на 10 хвилин, яке я буду обрізати якомога більше. Ну і все, завтра йдемо на третій день, тому я така щаслива, хотіла з вами поділитись, тому що це було для нас неочікувано, що ми отак виберемо садочок і спробуємо його віддати. Я так просто вибрала 4 садочки, показала Андрію, де які знаходяться, де які плюси-мінуси, де більша територія, де менше. І ми вибрали, які знаходяться ближче до нас, бо там по віку підходить, і він найменший. Тобто там група малюсиків оцих зовсім малесеньких 10 людей, друга група теж 10 людей, третя група теж 10 людей. На 10 людей по дві виховательки,
Але от зараз в тій групі, де Максимчик, там разом з Максимом, якщо не помиляюсь, їх чи 6, чи 7. 7, здається. От. Свіженька група, набрали нещодавно діток, десь близько місяця. Максима сьогодні, коли лишався в садочку, він вже гуляв, потім я сховалася, вони зайшли всередину, пішли бавитися, він з дітками бавився, оглядався, дивився, де я. Але оскільки він мене не бачить, то він не істерив, нічого, він брав собі машинки, які хотів, він себе розкуто почував. Потім вони пішли на третій поверх, де вони їдять, в них був перекус, то вихователька спустилась, мені сказала, що він їв, в них були бананчики, абрикоски і яблучка. Він поїв, їм дають в чашечках пити, сказала, що все, чашечка попив, каже, ручки в чашечці помив, попив і потім всю воду на себе перевернув. Я не мала запасного одягу, крім штанів, то йому перевдягнули тільки штани, але я мала теплу кофту на вулицю, бо в нас погода така похмура сьогодні. І потім вони пішли танцювати, і після того, мабуть, обід. Але ми побули тільки от до цих танців-танців, потім він почав забирати хлопчика екскаватор. Максима почалась дика істерика, бо в нього, коли щось забираєш, це просто не в нього коли, а йому, коли взагалі щось не дають. І в нього, коли забирають, теж. І от він забрав хлопчика машинку, хлопчик йому не віддавав, хлопчик істерити почав, Максим почав битися ногами в підлогу. Ну, буває таке в таких маленьких дітей, що тут поробиш. І його заспокоїли тим, що давай пошукаємо маму, тому що вони його дуже довго не могли заспокоїти. І все, він мене побачив, так спочатку стоїть, дивиться на мене. Кажу, Максимчик, іди обніматися. А пройшло від періоду, як ми останній раз бачились, до періоду, як ми побачились, рівно півтори години. Тобто я весь цей час його бачила, бо я могла там ходити, дивитися, що він там робить, їсть, не їсть, бавиться. Він себе спокійно почував, просто час від часу оглядався. Йому видно було, що потрібна ще підтримка моя. Він не звик, коли він так один. І він мене побачив, 15 хвилин зі мною на руках обнімався, не відпускав. Я кажу, Максимчик, давай вдягнемося, підемо додому, ще погуляємо на майданчику. Він так вцепився в мене і не відпускався зовсім. Моє материнське серце, звісно, крається від цього. Я не знаю, роблю я правильно, що віддаю його в садочок, неправильно. Тому що в нас якби було заплановано в 2 роки, коли ми його з Андрієм планували віддати, то ми домовлялися, що він буде 3 рази в тиждень ходити в садочок до обіду. На обід я його буду завжди забирати. І 2 рази в тиждень, в першу половину дня, в нього будуть заняття. Або футбол, точно плавання, або ще якась фігня, де можна малювати, читати, ще щось робити, коротше, якась розвивашка. Поки я подивлюся. Тобто ми тиждень відходимо. Якщо я побачу по дитині, що він ще зовсім не готовий, то ми це перенесемо до 2 років. Якщо я побачу, що він адаптовується, що йому вже краще, що він без мене справляється, то будемо пробувати лишати до обіду. До обіду це, ну він там може прийти, наприклад, на 9, в них в 9:20 починається сніданок, вони з 8 до 8, ні, чекайте, з 8:30 до 9 всі приходять, 9:20 починається сніданок і там далі все по графіку. Ну, у них такий плаваючий графік, тому що це діти. То я б його приводила десь на 9:20 якраз до сніданку і годинка би перша забирала. Бо якраз період з 8:30 до 1 це період неповнього дня в садочку. От так. Так, хотіла з вами поділитися. Якщо вам цікава така тема, пишіть внизу коментарі, ставте лайки, щоб я розуміла, що цікаво. А ми, коли пройдемо тиждень адаптації, я вам знімлю відео, як все пройшло, на що можна звернути увагу. Можливо, я на щось їм звертала увагу. В мене є багато нюансів, якими я можу поділитись поки що. Чим є багато мінусів для мене, так і багато плюсів. Я ще поки не маю такої остаточної думки про цей садочок, тому що тільки 2 дні ми там були. Тепер я можу з вами прощатись, бо я все відрозказала. До наступного відео. Пока-пока. Ставте лайки і пишіть коментарі за садочок, якщо вам це цікаво. Така тематика. Пока-пока.